Мені навіть важко сформулювати. Ми стільки говоримо про слово пенсійна реформа, що вона стала вже таким малозрозумілим, яке слово реформа, яке слово децентралізація. Насправді, питання до вас дуже просте. Мені от пан Мельничук, я вам дуже вдячний, передав звернення Леоніда Даниловича Кучми, який пояснює крайню необхідність змін в пенсійній системі, і це було в 2001 році. І є велике відчуття, що з цього часу змінилося достатньо мало. І ми, власне, починали сьогоднішню розмову в тому, що політика дуже часто нам заважала говорити про цифри і говорити про реальні речі. Ми сподіваємося, що ситуація зараз трошки змінилася, і що політики більше дослухаються до експертних середовищ, і що ми будемо говорити більш виважено і більш адекватно. З точки зору публічного дискурсу. Я також можу сказати, що ми робили дослідження засобів масової інформації, яким чином хто пише про пенсійну реформу. І переважна більшість ЗМІ звертає увагу на ті чи інші заяви, звертає увагу на прив'язку до МВФ. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що ми дійшли до часу, коли потрібно щось змінювати, час уже прийшов. Саме тому друга частина буде присвячена рамкам можливого. Що можна зробити в тій ситуації, в якій ми є, що є реалістичним, а що ми мусимо відкласти як фантастичні якісь речі, які насправді не будуть здійснені. Для того, щоб краще розуміти, що буде відбуватися наступного тижня чи через тиждень. Бо ми очікуємо, що після публікації меморандуму з МВФ дискусія про пенсійну реформу знову підніметься. Будь ласка, пан Віталій Мельничук, експерт реанімаційного пакету реформ, віце-президент корпорації Кінто. Ми починаємо тоді з вас. Дякую. Працює? Дякую. Що стосується меморандуму, то вимоги там, вірніше, пропозиції, які уряд пропонує Міжнародного валютного фонду, вони стосуються солідарної пенсійної системи. І тут треба зразу сказати про те, що солідарна пенсійна система, вона залишиться в будь-якому варіанті. Я тільки що був свідком, коли говорив про те, що от заяви про те, що от вона не буде, там, що їй немає місця в новій системі пенсійної, вона залишається. Але проблема в тому, що сучасна, якраз наш розділ стосується нової моделі пенсійної системи, я так розумію. Для того, щоб так мовити, трохи спресувати час, я зафіксував деякі тези і дещо навіть звідси зачитаю. Тому що ми більше ж працюємо для засобів масової інформації, а не тільки людей, які тут в залі. Так от, сучасна пенсійна система має відповідати трьом базовим критеріям. Перший – це критерії, які були в свій час сформульовані Світовим банком. Перше – забезпечувати достойний рівень життя громадян похилому віці, поважному віці, вірніше. Друге – не бути гальмом для економіки та важкою ношею для суспільства. І третє – сучасний критерій – приватні, індивідуальні накопичення громадян в пенсійній системі, найбільше джерело національних інвестицій – це двигун економічного розвитку країни. Ось такі три критерії. Чи відповідає наша нинішня пенсійна система цим критеріям? Ні, вона не відповідає. Перший критерій не забезпечує. Достойний рівень життя вона не забезпечує. При тому, що я повністю погоджуюсь з тим, що пенсійний фонд працює значно краще, ніж це було раніше. Всі ці цифри, які приводились, вони правдиві і так далі. Але вона не забезпечує достойний рівень життя людей на пенсії. Друге, вона є важкою ношею для економіки і для суспільства. Вона є гальмом економічного розвитку. Третє, вона жодних ресурсів не продукує, навпаки, забирає 140 мільярдів гривень трансферти з бюджету цього року. При тому, що частина на ті доплати, неважливо. Це є система, і ми її оцінюємо як систему. Чому так відбувається? Питання достойного пенсійного забезпечення громадян неможливо вирішити лише в рамках цієї системи, нинішньої пенсійної системи. І тут головна проблема не в виконавцях, не в уряді, не в Мінсоцполітики, ні на Фінпослуг, ні іншої комісії, хоча там є свої питання.
Проблема в самій системі, яка, за словами класика, загнала себе в глухий кут і з нього хапає за ноги всіх, від старших до наймолодших. Саме при тому, що вона одна, їй немає інших систем, які її, так мовити, страхують. Пенсійна система, що була геніальним винаходом свого часу, коли кількість працюючих була в рази більша, а кількість отримуючих пенсії, створювалася як економна. Вона стала обтяжливою для суспільства, при цьому перестала виконувати головну місію – достойно забезпечення людей в поважному віці. Потім збільшувалися ставки пенсійних внесків, зростав навантаження на бізнес, але грошей все одно не вистачає. Збільшуються трансферти з державного бюджету. Це забирає кошти на освіту, охорону здоров'я, гальмує економічний розвиток. Ще один резерв, з дозволу сказати, але резерв – пенсійний вік. Пенсійний вік підвищують, але ресурс цього резерву, як показав і наш досвід, це реформа 2011 року, швидко вичерпується. І тоді знову стає на порядок денний підвищення пенсійного віку, і тоді виникає питання, а навіщо, а заради чого? І настає час ікс, коли пенсійні зобов'язання неможливо профінансувати в потрібних обсягах за рахунок підвищення ставки пенсійного збору, ні за рахунок підтримуючих трансфертів з боку державного бюджету, ні за рахунок підвищення пенсійного віку. Тому що кожна система має час свого розквіту, кризи і занепаду. І тому мова йде про нову модель пенсійної системи. Тут нам на годі світова практика. Поворотним пунктом в історії розвитку пенсійних систем став 94-й рік, коли дослідницька служба Світового банку опублікувала знаменитий звіт «Політика захисту людей поважного віку» і, зверніть увагу, «Сприяння економічному зростанню». Через узагальнення практики пенсійного забезпечення з моменту виникнення та пенсійної реформи в 80-х-94-х роках було зроблено висновок, що питання достойного пенсійного забезпечення в рамках традиційної, тільки в рамках традиційної солідарної системи, в принципі, не може бути вирішено. І як альтернативу було запропоновано нову модель пенсійного забезпечення, побудовану, як сказано в звіті, на трьох стовпах. Перший стовп. Знову ж, зверніть увагу, державна обов'язкова система, але соціальної безпеки громадян. Вона функціонує за рахунок загальнодержавних податків або внесків і забезпечує мінімальний рівень пенсії. Персоніфікації тут немає. Власне, це реформований аналог сучасної солідарної системи. І тому всі вимоги Міжнародного валютного фонду абсолютно вписуються в реформу. Але реформу солідарної пенсійної системи. І те, що тут пропонувалось, нема питань, над цим треба. Потрібно працювати. Але потрібно працювати над другими стовпами. Другий стовп – це система обов'язкових індивідуальних персоніфікованих пенсійних накопичень працівників. Пенсійні внески тут в обов'язковому порядку сплачуються працівниками чи роботодавцями на користь працівників, накопичуються на їх рахунках, інвестуються з метою збереження і примноження і виплачуються в вигляді пенсії. І третій стовп – система добровільних приватних пенсійних накопичень. Пенсійні внески через систему податків і інших пільг добровільно сплачуються працівниками чи роботодавцями на користь працівників до недержавних пенсійних фондів. З метою збереження і примноження інвестуються, виплачується як пенсії з третього рівня. Висновки Світового банку лягли в основу пенсійних реформ, які активно розпочалися в другій половині 90-х в країнах Європи і світу. Таким чином, шлях виходу із замкненого пенсійного кола є запровадження накопичених пенсійних систем на базі індивідуальних пенсійних рахунків громадян, кардинальне зменшення, а інколи і ліквідація в пенсійному забезпеченню перерозподільних елементів солідарної системи. Мова не йде про ліквідацію солідарної системи, а мова йде до переходу до умовно накопичених систем, як це зробили поляки чи шведи. Така система обмежує. Загалом ця нова модель пенсійної системи обмежує роль державних солідарних систем, підвищує відповідальність самих працівників і роботодавців, заохочує приватне пенсійне заощадження та відповідальність особи за власне майбутнє в поважному віці. Вона одночасно є наймогутнішим джерелом внутрішніх інвестицій і двигуном економічного розвитку, бо кошти накопичної системи накопичення інвестуються в економіку. Зараз для розвинених країн світу характерні саме багаторівними пенсійні системи, де пенсіонери отримують не одну, щонайменше 3 пенсії, а то й 4, 5, а то й 7, бо ці системи вони вже мають свій розвиток. Обсяги приватних пенсійних накопичень вражаючі в світі. 36,4 трильйони доларів на 1 січня 2017 року. І зросли вони за останні 10 років на 13 трильйонів. Чуть-чуть повільніше, бо так, у нас є синхронний проект.
Обсяги приватних пенсійних накопичень зросли за останні 10 років на 13 трильйонів. І це включно із часом 2007-2009 року, коли була світова економічна криза. І в нас тут були розмови про те, що накопичені пенсіоністи себе не виправдали і так далі. Інвестовані ресурси в акції найкращих підприємств – це 46%, в облігації – 23%, в нерухомість, золото, в інші активи – 24%. Є інформація по всіх країнах. Саме цей шлях, який вже пройшли чи проходять країни світу, і є пенсійною реформою. А тепер що у нас? Як це не дивно, 2004 року наша модель пенсійної системи трьохрівнева, відповідно до чинного законодавства. Пенсійна система України є трьохрівнева. За прикладом країн світу, у нас було розроблено в 2004 році, законодавчо її закріплено. Вона теж складається з солідарної системи пенсійного страхування, накопичної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, другий рівень, та накопичної системи добровільного недержавного пенсійного забезпечення, третій рівень. Це стало першим етапом пенсійної реформи в 2004 році, коли вступили в дію ці закони. І пенсійна реформа мала завершитись до 2007 року, якраз запровадженням другого рівня і розвитком третього рівня. У 2007 році пенсійна реформа мала бути завершена. Але, починаючи з 2004 року, відбувалась профанація пенсійної реформи. Ви пам'ятаєте ці підвищення, які були не просто як підвищення, ви абсолютно праві, вони зруйнували те, що було зроблено і в солідарній системі. Була добавка до пенсії, потім вона була зафіксована, потім розрив між зарплатою і пенсіями і так далі. Почалася вся вакханалія. Звичайно, і якраз це було в той момент, коли було економічне зростання, був колосальний профіцит пенсійного, був і профіцит державного бюджету і велике надходження до пенсійного фонду, ніхто не хотів займатися введенням другого рівня, розвитком третього рівня і так далі. І говорилося про те, що другий рівень і завершення пенсійної реформи, створення всіх інституційних складових пенсійної реформи буде завершено в 2009, потім 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 роках. І так до цього часу нічого не зроблено. Коли в 2014 році відбулись дочасні парламентські вибори і було підписано угоду коаліційну, там було сказано, що один із пунктів – це продовження пенсійної реформи і завершення формування цих всіх інституційних складових. І був розроблений законопроект 2767, внесений до Верховної Ради. В роботі приймали участь всі експерти, які кваліфіковано працювали, і в цьому законопроекті якраз знайшли відображення всі питання, в тому числі ті, які сьогодні ставляться з боку Міжнародного валютного фонду. Щодо консолідації законодавства, щодо переведення видатків пенсійного фонду, які їм для нього не властиві, до державного бюджету і так далі. Щодо створення професійної пенсійної системи, дуже важливе питання. Воно хоч може не є таким дуже об'ємним, а з точки зору ресурсу, але з точки зору питань, яких воно зачіпає, кількості людей, яких воно зачіпає, воно є дуже важливим. І там всі ці питання вирішувалися. Але, незважаючи на те, що Національна рада реформ двічі розглядала це питання на своєму засіданні, в присутності президента, прем'єр-міністра і голови парламенту, а також великої частини депутатів, міністрів і так далі. І це ж було ще в 2015 році, коли активно проводився так мовити, рух, реформаторський рух. Цей законопроект так і лежав в комітеті соціальної політики і без руху, і навіть не був рекомендований до першого читання. Потім, коли відбулася відставка уряду, і прийшов новий уряд на чолі з Володимиром Гройсманом, вони відкликали цей законопроект 2767 і було внесено 4608. Верховну Раду. Доля законопроекту 4608 точно така ж. До цього часу, це був травень 2016 року, законопроект так і лежить в комітеті і не рекомендований до першого читання. Тобто процес гальмування пенсійної реформи, який розпочався в 2004 році, він продовжується до сьогоднішнього дня. І може це от зараз обговорення щось додасть. І на завершення я хочу навести одну цитату.
Подальше блокування пенсійної реформи мало надзвичайно негативні наслідки для держави і людей. Законсервувало неприпустимо низький рівень пенсійного забезпечення. Спроби підвищити пенсії без здійснення пенсійної реформи і запровадження багаторівної пенсійної системи тільки шляхом збільшення нарахувань на фонд оплати праці будуть непосильним тягарем для економіки. Сподіваюсь, що Верховна Рада України спільно з Кабінетом міністрів зроблять усе для успішного здійснення пенсійної реформи і досягне основної її мети – підвищення добробуту та поліпшення життя людей поважного віку. Президент України Леонід Кучма, 10 жовтня 2001 року. Цитата із послання президента Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Я думаю, що ця цитата актуальна до сьогоднішнього дня, тому що нічого не змінилося, кардинально не змінилося. Більш того, погіршилось. Тут говорили про пенсійний фонд. Колосальні зусилля робить пенсійний фонд. Колосальні зусилля робить. Так же, як і працівники міністерства. В рамках, так би мовити, солідарної системи. Але все це йде туди. Туди. Це безкінечно. Ця робота, вона безкінечна. І кінця її не видно. Її треба зробити, але одночасно треба виходити за рамки цієї системи. Тому що в рамках цієї системи вирішити питання неможливо. Це висновок, зроблений в 1994 році дослідницькою службою Світового банку. І він є актуальний для всіх країн, які попали в ту демографічну ситуацію, про яку тут говорилось. Дякую. Одне уточнююче запитання, коротке, якщо можна, це наші колеги з Маріуполя, які не змогли вийти на прямий зв'язок, ставлять. Чи є, яким чином уникнути ризику знецінення накопичувальної системи, коли люди віддають добровільно свої кошти і вони потім залишаються нічим? Дивіться, як це... Мікрофон, якщо можна. Дивіться, як це вирішується в рамках, от у нас не державні пенсійні фонди. В Україні біля 60 недержавних пенсійних фондів, більше 30 з них працюють дуже ефективно, досить ефективно. І я, наприклад, є учасником одного з таких недержавних пенсійних фондів, він називається «Соціальний стандарт». От мені прийшла зараз виписка за минулий рік. Я подивився виписку, і в мене виявляється доходність 18,3% за минулий рік. Тобто фонд «Соціальний стандарт» переграв інфляцію. І якщо там на початок року у мене було десь біля 100 тисяч, а плюс 18, ще більше. 18 тисяч гривень. Це при тому, що я не платив внески, і мій роботодавець теж за минулий рік не платив в силу, так мовити, економічної ситуації, яка склалася. Хоча зараз хочу відновити. І я подивився в портфель фонду. Куди вони інвестували в цій, справді, дуже складній ситуації. Тут говорилось про те, що нема куди інвестувати і що це є головна проблема. Так, це дуже велика проблема. Дуже велика проблема. Тому що Державна комісія цінних паперів, яка повинна була б, так би мовити, запроваджувати нові інструменти, вона не дуже активно цим займається. Та й парламент тут не дуже. Вчора якраз розглядалося кілька законопроєктів, які стосувалися фондового ринку. І як голосували? Погано голосували. Тому що люди не розуміють, наскільки це все важливо. Вони свої гроші тримають в готівці. Так от, куди інвестував цей фонд? Вони інвестували десь біля 30% в депозити, біля 20% в облігації державної позики, десь біля 5% вставили в золото, десь біля 8% в нерухомість, ну і ще там інші активи. Акцій не дуже багато, всього десь 12%. Я знаю, що фонд «Соціальний стандарт», скажімо, там десь 5 років назад, в них було майже 40% акцій. А чому так сталося? Тому що ринок акцій дуже-дуже сильно звузився, і він став ризикованим. Сьогодні він не є вже таким ризикованим, тому що ті емітенти, які залишилися на українській біржі, а фонд має право інвестувати виключно, тут же ж немає. Хтось думає, що він платить гроші, і там йдуть на базар, кудись там вкладають. Ні! Фонд накопичувальної системи, який діє в рамках накопичувальної системи, він має право інвестувати тільки в першокласні активи. Якщо це стосується, наприклад, акцій підприємств, то тільки першого рівня лістингу. Якщо це стосується тих інструментів, які дає держава, то безпосередньо він може купувати, але теж це через біржу. Якщо це золото, то це з відповідними теж, так мовити. А чим гарантується збереження? Збереження якраз гарантується і оцею диверсифікацією. Якщо щось піде вниз, то щось залишиться. Якщо вкладає, якщо компанія інвестує кошти,
то вона має право інвестувати не більше, ніж 40% в акції, не більше 50% в облігації, не більше, ніж 10% в нерухомість і так далі. Не більше, ніж 5%, наприклад, в одного теж емітента. Тобто все розкладено. Вони будуть використовуватися для інвестицій. Безумовно. Okay. Це вони тоді працюють на економіку, але тим самим, в чому особливість, в чому геніальність системи накопичувальної? В тому, що це, по-перше, це приватні ресурси громадян, немає патерналізму. А друге, що ці кошти потім стають публічними, і вони інвестуються в економіку. Сьогодні наші компанії, 9 наших найкращих компаній агропромислового комплексу, котуються на Варшавській фондовій біржі. За минулий рік доходи склали в доларовому еквіваленті 36% наших компаній. Але коли я подивився, хто головні інвестори, виявляються пенсійні фонди Польщі. Польщі, яка почала пенсійну реформу разом з нами, і сьогодні накопичено в них більше, ніж 120 мільярдів доларів. Дякую. І Польща за рахунок цього живе. Тому нам треба робити. Не треба. Ми завжди будемо не на часі. З 2004 року ми не на часі. Завжди буде на час. А зараз, коли більш-менш ситуація стабільна, треба вводити. І ще один момент стосовно інструментів. Ми ж знаємо, що попит і пропозиція, вони пов'язані. Буде попит, буде дорожче. Буде і пропозиція інструментів. І навпаки. Але над інструментами треба працювати. Дякую. Дякую. Пані Олександра Бітлій, будь ласка, експерт Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Ваше бачення того, що реалістично можна зробити в тій ситуації, яка в нас зараз є. Всім доброго дня. Тема справді дуже складна, і я почну з того, що да, на папері в нас було передбачено 3 рівневу пенсійну систему, тобто це солідарна система, державний накопичувальний фонд і недержавне пенсійне забезпечення. В реальності в нас існує 2 рівні, тобто солідарний і третій рівень. Почну з першого рівня. Те, що говорилося сьогодні під час першої сесії, вже говорили про те, що є ресурс в солідарній системі для того, щоб поліпшити ситуацію там. Це так звана параметрична реформа, про що говорила Наталія Лещенко і пані Ірина. Тобто ми говоримо про вік виходу на пенсію. На жаль, те, що показувала і пані Лідія, і говорила, це те, що потрібно нам підвищувати вік виходу на пенсію, і як би ми цього там не боялися, не хотіли, популярно, не популярно, це буде поступове підвищення. Я не згодна з тезою, що ми нічого не отримали внаслідок поступового підвищення віку на пенсію для жінок, те, що було зроблено. По-перше, цей процес ще не завершився. Вік виходу на пенсію для жінок зараз 58, а не 60. Тобто цей процес триває. І вплив на пенсійну систему, він поступовий. Тобто ми, в принципі, обмежуємо зростання виплат в пенсійній системі, в солідарній, на пенсію тим, хто зараз виходить на пенсію. Тобто це поступовий вплив, і він є позитивним. Тому, в принципі, ті дані, про які говорила сьогодні пані Лідія, вони якраз свідчать про те, що варто підвищувати вік виходу на пенсію. Друге, про те, що ми говоримо, це в нас далі залишається ресурс щодо того, щоб обмежувати програми виходу, скажімо так, дострокового або раннього виходу на пенсію. Частково цей список 1, список 2 було скориговано Кабінетом міністрів, але все одно в нас залишається досить велика когорта, скажімо так, працездатного населення, працівників, які мають право вийти раніше на пенсію. В результаті, відповідно до певних даних, в нас чоловіки, дуже багато чоловіків виходять на пенсію там 40-45 років. В результаті середній вік виходу на пенсію чоловіків він десь 55 років, а не 60, як загальний вік виходу на пенсію. Про те, що хочу додати просто до тої дискусії, яку говорила от пані Лідія, це про те, що чоловіки справді в нас дуже рано помирають. І частково це пов'язано якраз із стилем життя, тобто це доведено дослідженнями, це із вживання алкоголю, тютюну. Це також пов'язано дуже суттєво з нашим виробництвом. Тобто в нас умови праці на окремих виробництвах, це промисловість, особливо добувна промисловість, наші шахти, вони не є хорошими. В результаті чоловіки помирають рано. Знову ж таки, що робити з тим, щоб чоловіки жили довше і вік, очікуваний вік життя чоловіків був вищим? Покращить умови роботи для працівників. Як це зробити? Це треба зміни в іншій системі ще. Тобто, що я хочу зараз наголосити, що пенсійна реформа – це не є такий вакуум, ми робимо пенсійну реформу, ми більше нічого не змінимо. Це система, яка пов'язана з дуже багатими іншими сферами життя.
І от якраз тут ми говоримо про те, що потрібно змінювати наше загальнообов'язкове соціальне державне страхування на випадок нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань. На сьогодні це страхування не здійснює того, що, в принципі, повинно було б. Так, воно забезпечує людям певний рівень життя після того, як відбувся нещасний випадок, або вони захворіли, отримали інвалідність. Але це страхування зараз не стимулює роботодавців вкладати в гроші покращення умови життя. Ми пам'ятаємо всі наші аварії, які були на шахтах на Донбасі, ну, ще те, що відбувалося до війни. Завжди держава приходила і казала, ми допоможемо, ми даємо гроші шахтарям. Тобто жоден директор шахти, жодна людина посадова не постраждала. І це стосується не тільки за великим рахунком шахт, це стосується сільського господарства, там, де великий рівень травматизму тощо. Тут, тобто, ці всі зміни, вони будуть сприяти тому, що чоловіки будуть жити довше, і в результаті їм знову ж таки треба буде довше, вони будуть жити на пенсіях. Тому тут мають бути, тобто, параметри змінені. Те, що також говорила пані Ірина, нам потрібно переглянути формулу, нам потрібно говорити про те, що ця формула зараз не діє саме через те, що вносилося дуже багато суттєвих коректив. З іншого боку, справді треба розділити суто пенсійні виплати в солідарній системі і оці певні доплати, які в нас здійснюються за рахунок бюджету. Оце суттєва частка оцього трансферту, який іде з державного бюджету до пенсійного фонду, я думаю, пані Ірина має цифри чіткі, пов'язані з тим, що після всіх наших переглядів пенсій, саме розміру пенсії мінімальної, дуже багато людей, відповідно до формули, працюючи 30-35 років, як потрібно, відповідно до формули, вони мають право на пенсію менше мінімальної. В результаті держава доплату робить до цієї пенсії. А це вже, ну, за великим рахунком, це соціальна допомога, це не є пенсія. Тому я би пропонувала, що пенсійний фонд відповідає все ж таки за виплату пенсії. Ми переглядаємо формулу, ми робимо її прозорою, щоб ми справді могли самі порахувати, щоб ми могли прослідкувати, щоб пенсійний фонд правильно порахував. А соціальна допомога – це соціальна допомога. І соціальна допомога має бути адресною. І ми маємо саме зробити вже також реформу соціальної допомоги, соціального забезпечення, те, що в нас в Україні не робиться. В нас більша частка з допомоги соціальної надається не адресно, не найбіднішим, а, ну, переважно те, що дані показують, більш середнім таким домогосподарством, а не бідним. Це на держпідприємстві прихована соціальна допомога. Ну, тобто в нас досить там велика взагалі кумедна ситуація, ну, і те, що мене, в принципі, дивує взагалі дуже сильно те, що в нас немає єдиного реєстру тих, хто отримує соціальну допомогу. В нас далі всі реєстри, всі соціальні допомоги – це окремі списки. Частина цих списків взагалі на папері вона існує, тобто немає єдиної державної бази, наприклад, окремих людей, які отримують виплати. Тобто тут ще одна реформа, яка є потрібною для того, щоб ми проводили пенсійну реформу, саме якщо ми говоримо про солідарний рівень. Коли ми говоримо про другий, там, третій рівень. Моя точка зору, що зараз в нас не на часі запроваджувати накопичувальний обов'язковий рівень страхування. В принципі, ще в 2004 році, 2004-2005 рік, я точно не пам'ятаю, ми як експерти Інституту економічних досліджень разом з експертами німецької консультативної групи писали роботу про те, що давайте зараз вже запроваджувати цей вид страхування, тому що ми очікували великі надходження від приватизації. Частину цих надходжень ми пропонували теж запровадити, тобто спрямувати якраз в цей накопичувальний фонд, тому що накопичувальний фонд що означає? Що частина внеску, який є обов'язковим, йде з солідарної системи в накопичувальну. Але тоді, що ми мали? Ми мали підйом економіки, в нас почав розвиватися фондовий ринок, в нас компанії почали випускати там якісь акції, облігації, тобто це було до кризи. Зараз в нас ситуація геть зовсім інша. Сьогодні ми кілька разів почули про те, що Світовий банк в 94-му році, потім в 2005-му році радив розвивати, запроваджувати обов'язкове накопичувальне страхування. А тепер згадаємо кризу. 2008-2009 рік. Ряд країн, які включають, зокрема, Угорщину, Казахстан, Польщу, Аргентину, вони частково або повністю націоналізували накопичувальні фонди. Тобто кошти накопичувальних обов'язкових фондів були націоналізовані через те, що ці країни отримали дефіцити, вони не могли покривати
покривати виплати пенсій в загальній системі солідарні, і ці кошти були накопичені. Що це означає для України? Для України цей ризик теж існує, тому що інституції в Україні є слабкими. Ми самі довіри до уряду в нас дуже мало. І от, наприклад, в 90-х роках до того, як пенсійний фонд було, скажімо так, забрано з бюджету, він став позабюджетним, пенсії не виплачувалися саме через те, що держава дуже часто ці кошти намагалася витратити на свої інші потреби, а не на виплату пенсій. Тобто це те, що ми можемо очікувати зараз, тому що держава далі не є інституційно сильна. Щоб відмовити собі, покрити якусь дірку в бюджеті за рахунок цього накопичувального фонду. Хай би там буде, як воно буде встановлено, куди вкладати гроші. Але інша проблема, те, що ви от задавали питання, а куди вкладати ці гроші? Ми почули, наприклад, депозити. Чудово, а чому я як громадянка не маю права сама віднести свої гроші на депозит в банк? Причому банківські депозити – це є елементом або інструментом недержавного пенсійного рівня. Відповідно до закону про недержавне пенсійне забезпечення, там не тільки недержавні пенсійні фонди гравці, там банки гравці. Це страхування життя. Тут в мене питання, чому в нас от час, який не є стабільним, коли в нас економіка не дуже така гарно розвивається, мене зобов'язують саме вкладати в накопичувальний фонд. Далі питання знову ж таки про те, що ми чули. Він може бути обов'язковим, не обов'язковим, може державним бути недержавним. Тому питання, якщо це буде державний, я вже говорю, які ризики можуть існувати, це буде те саме, що було в інших країнах, спокуса держави використати ці кошти на свій власний розсуд. Да? Якщо це буде недержавний, хто буде його, в принципі, тримати? Ми говоримо про те, що застрахованих осіб у нас 10 мільйонів. Це найманих працівників. Це найманих працівників, тобто це наймані працівники. Тобто для 10 мільйонів осіб ми приймаємо рішення, що ви повинні сплатити частину внеску в якийсь там накопичувальний фонд. Якщо це не державні фонди, наприклад, в нас, як ми почули, зараз 60 всього фондів недержавних, гарно працюючись на десяток, там 15, хай поділіть, будь ласка, 10 мільйонів на 10-15 фондів. Вони зможуть це справитися з таким капіталом? У нас немає компаній, які справді на таку кількість людей, достатньої кількості компаній з управління активами, які справляться з таким, знову ж таки, досить великим обсягом капіталу. І вони переважно все сконцентровано в Києві. Тому в мене залишається питання, називається, що при нашому сьогоднішньому розвитку інституційному, при нашому сьогоднішньому розвитку фондового ринку, його немає. Тобто я розумію, що там на початку, там, в 2000-х роках, перед економічною кризою 2008-2009 років, справді державні пенсійні фонди показували дуже гарну динаміку. Фондовий ринок розвивався ще щось. Зараз цього немає. І тут ми приходимо до того, що до того, як робити обов'язкову накопичувальну систему, це може бути, але не зараз, а через там, я не знаю, 4-5 років. Нам для цього потрібно навести лад в нашій системі управління там акціонерними компаніями. Нам потрібно навести лад з тим, що в нас взагалі робиться, тобто права міноритаріїв. Наші компанії не хочуть IPO, наприклад, робити в Україні. Всі компанії, які розвиваються, ми бачимо, вони IPO роблять за кордоном, не тільки тому, що там кошти, а тому, що там не мають захист. Тобто всі компанії розміщуються через там якісь офшори, ще щось, тому що тут вони не захищені. В нас немає захисту прав власності, в нас немає верховенства права. Тобто до того, як ми розглянемо можливість справді запровадити накопичувальне страхування, ми повинні навести лад в цій системі. Тобто в нас має бути забезпечено верховенство права, захист прав власності, інші елементи, які нам дозволять так сказати людям, тепер ви можете нести гроші, державні, не державні, мені все одно тепер буде яка різниця, да? Але вони справляться. Тому що в нас є фондовий ринок, тому що в нас є банки, тому що в нас справді ми можемо диверсифікувати. Те, що пан Віталій сказав, це дуже важливо. Недержавні пенсійні фонди мають мати оцю можливість диверсифікувати. Зараз її немає. Дякую. І я ще попрошу Ірину Ковпашку коротко відповісти на одне запитання, поки в нас не втекли депутати на засідання. Я знаю, що вам потрібно бігти. Частина депутатів нас облишила, хто, мабуть, боїться говорити в присутності експертів. Пані Ірина,
З точки зору пенсійного фонду, які очікування від рішень найближчим часом, зокрема від рішень уряду і парламенту, що є критичним для того, щоб пенсійний фонд працював далі? Я, напевно, повторюся, але це буде все-таки те саме відновлення страхових принципів у визначенні розмірів пенсії в залежності насамперед від року виходу на пенсію, а ще перекладання з пенсійного фонду невластивих функцій, невластивих видатків, тобто те, що сьогодні пенсійний фонд визначає і платить за рахунок коштів, які йдуть як частина єдиного соціального внеску і виплачуються як гарантія пенсіонерів. Це як то доплата до мінімального розміру пенсії за віком при повному стажі, це мінімальна пенсійна виплата, яка гарантується там в інших випадках, це ті самі виплата пенсії за вислугу років, яка також платиться за рахунок коштів пенсійного фонду. Тобто це перше і саме основне, що, на думку пенсійного фонду, варто зробити. Для того, щоб в тому числі і збалансувати бюджет пенсійного фонду. Дякую. Я тоді попрошу сюди на третю частину панельної дискусії пані Мар'яну Онуфрик, Інституту соціально-економічних досліджень, пані Наталію Веселову, народного депутата від фракції «Самопоміч», і пана Андрія Бахмича, радника віце-прем'єр-міністра України, для того, щоб вияснити, власне, дуже просту річ, що реалістично можна очікувати від уряду парламенту найближчим часом. Через секунду починаю.